Зберегли життя 20 недоношеним діткам завдяки обладнанню останнього покоління. 3 місяці тому у пологовому відділенні Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського з'явилось нове медичне оснащення, придбане за підтримки уряду Японії. Ми отримали медоборудовання для проведення інтенсивної терапії недоношених, глибоко недоношених дітей. Це апарат для неінвазивної вентиляції легких з компресором і кувес, інкубатор для вихаживання глибоко недоношених дітей. Це все зроблено для того, щоб ми могли більш якісно вихаживати наших дітей, які народились в нашому медичному учрежденні, на більш високому мировому рівні. Медичне обладнання вартістю понад 1 мільйон гривень було надано в межах грантового проєкту людської безпеки програми «Кусаноне». У березні 2018-го міська клінічна лікарня імені Лучанського подала заявку на участь у конкурсі і з-поміж 500 установ увійшла в число переможців. Днями пологовий зал, у якому вже працює надане обладнання, презентували першому секретарю посольства Японії в Україні пану Вакуї Ацуші. Програма «Кусаноне» націлена на те, щоб допомагати рятувати людям життя і покращувати умови в сферах охорони здоров'я і соціального захисту. Починаючи з 2002 року в Україні в межах програми профінансовано 138 проєктів на суму близько 10 мільйонів доларів. На Херсонщині загалом за цей час реалізовано вже 5 проєктів. У лікарні пояснюють, у чому важливість придбання нового обладнання. Кількість дітей, що народжуються раніше терміну, з року в рік не змінюється і становить від 7 до 10%. Сучасні апарати для догляду за недоношеними дітками дають можливість зробити процес виходжування менш агресивним, без ризику для дитини. Мало спасти їм життя. Треба повисити качество життя і знизити інвалідизацію глибоко недоношених дітей. Для этого на сегодняшний день в практику внедрены методики малоинвазивной или неинвазивной интенсивной терапии. То есть ребеночек дышит сам, через все параметры создаются и подаются именно через вот эту назальные канюли, синхронизируется с аппаратом, таким образом он получает ту же искусственную вентиляцию, но она называется неинвазивная, то есть не через трубочку, она менее агрессивная, она более перспективна для ребеночка. Ще один масштабний проект у Херсоні, який вдалося реалізувати спільно з японською стороною – відеоендоскопічний комплекс для Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша. Апарат був придбаний за програмою «Кусаноне» ще у 2015 році, завдяки чому тепер обстеження пацієнтів проводять на одному з найсучасніших апаратів. Це зовсім другий клас можливості працювати, тому що такий от монітор, на якому чітко видно все зображення, при помощі якого можна виконувати ендоскопічні операції. Це швидке відновлення пацієнта. За 4 роки на цьому обладнанні було виконано більше 12 тисяч досліджень та 430 малоінвазивних втручань. Виявлено близько 280 хворих з онкологічною патологією. Ми можемо обслідувати хворих з гастроентерологічних, повністю, і можемо робити ендоскопічні операции, которые возможны по, соответственно, своим онкологическим принципам и возможности этой аппаратуры. Це все профілактика онкологічних заболівань. Я задоволений тим, як лікарня використовує обладнання. Приємно бачити, що апарат цінять і вважають корисним для закладу. Але також додам, що технічне оснащення – не панацея. Потрібно приділяти багато уваги і освіті лікарів. Свого часу таким шляхом пішла Японія, і нам вдалося вивести медичну систему на новий рівень. Подякував за сучасне обладнання для херсонських лікарень і міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Допомога від уряду Японія дозволяє підвищити якість медичних послуг для херсонців. Взагалі у нас достатньо довга співпраця. З 15-го року ми по програмі «Кусаноне», це програма уряду Японії, отримали медичне обладнання для цієї лікарні. 12 тисяч оглядів пройшли на цьому обладнанні мешканці нашого міста. Дуже величезна кількість операцій пройшло для того, щоб люди зберегли своє здоров'я. Користуючись нагодою, першому секретарю посольства Японії в Україні Вакуї Ацуші продемонстрували і відділення анестезіології та реанімації. Тут є значна потреба в апаратах штучної вентиляції легень, адже це медичне обладнання працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень і швидко зношується. Тож саме це наболіле питання може стати предметом написання ще одного грантового проєкту. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».